Я Людмила Міщенко, директор комунального закладу Охтирський міський краєзнавчий музей. Зараз ми знаходимося у зруйнованому приміщенні нашого краєзнавчого музею. Музей постраждав в ніч із 7 на 8 березня 2022 року. Це перший музей в Україні, який зазнав руйнувань внаслідок російської авіації. Історії будівлі достеменної ми не маємо, але ми знаємо за переказами старожилів, зокрема Неоніли Константинівни Митько, що цей будинок збудував її прапрадід. Після відміни кріпосного права в 1861 році до Охтирки сходилось і з'їжджалось дуже багато люду, таких як плотники, мулярі. І її дід на прізвище Кваша знайшов на цьому місці, а це історична забудова Охтирської фортеці, знайшов горщик з золотом. І це склало його стартовий капітал. Він будує будинок цей, будинок будує як будинок для громади. Тут в різні часи розміщувались різні установи. Зокрема, ми точно знаємо, що розміщувався офіцерський клуб 10-го Одеського ланського полку, який квартирував в Охтирці, майстерня по полагодженню чобіт військових. А вже пізніше, за радянських часів, тут був і РАКС, і книжковий магазин, і стоматологічний кабінет лікаря Халфіна. Історія заснування Охтирського краєзнавчого музею сягає своєю історією у 20-ті роки ХХ століття. Тоді Охтирський відділ народної освіти очолював пізніше вже видатний український письменник Борис Дмитрович Антоненко-Давидович. І на освіту тоді покладалися обов'язки по організації музеїв. Справа ця була непроста і нелегка. Тоді він, заручившись підтримкою агентів, так звали людей, добровольців, які знали і добре орієнтувалися, в яких будинках знаходилися цінності, які були вже будинки націоналізовані, кому вони належали, приїжджали в ті будинки і забирали для колекції музею цінні предмети. На 1921 рік вони складали вже 350 одиниць з цієї колекції і розпочав свою історію Охтирський міський краєзнавчий музей. Пізніше до історії створення краєзнавчого музею були причетні і Матвій Лукич Довгополюк, його дружина Галина Грязнова, викладачі дитячого містечка. Коли до Охтирки приїздив Остап Вишня, Платон Воронько, відомі українські письменники, то обов'язково мали за потребу завітати до краєзнавчого музею. В цьому будинку жила історія, і звідси вони черпали натхненне джерело знань, вмінь, творчості і любові до рідної землі. До війни життя у нашому краєзнавчому музеї вирувало. Ми збирали дуже багато заходів, проводили екскурсії. До нас приїздили читати лекції лектори, професори, етнографи. У нашому краєзнавчому музеї працювали етнографічні експедиції. Ми їздили по селам, збирали нематеріальну і матеріальну культурну спадщину. Далі все це виставляли у виставках, в експозиціях і страшенно раділи, що наші фонди музею поповнювалися тими чи іншими експонатами. Охтирчани приносили власні колекції, бабусь, прабабусь, весільне вишите вбрання. Музей об'єднував всю Охтирську громаду, тут жила історія кожної родини. Коли сталася трагедія, то всі охтирчани відгукнулися на порятунок музейної колекції, бо тут жила частина кожної охтирської родини. І скажу вам, що ніхто не мотивував, ніхто не доплачував коштів, ніхто не запрошував, охтирчани йшли рятувати експонати музею за покликом серця.
Музей довго стояв пусткою, і це дуже ранило охтирчан. Ми почали збиратися і радитися, чим ми можемо допомогти, як врятувати наш музей, як врятувати колекцію, що діяти. І я почала працювати у грантовій програмі. У 2022 році, завдячуючи Світовому фонду пам'яток, Фонду порятунку культурної спадщини і Міністерству закордонних справ Нідерландів, музей був законсервований. І далі ми не зупинилися. Ми продовжували працювати в грантовій діяльності. У підвальному приміщенні музею ми відкрили мистецький простір, який залюблений охтирчанами. Ми збираємось там для проведення культурних заходів. Зараз ми знаходимося у мистецькому просторі музею. Цей простір ми обладнали за грантові кошти від Світового фонду пам'яток і від охорони культурної спадщини. В цьому гранті ми почали працювати у 2023 році. Цей простір дав нам можливість і був такою, знаєте, омріяним нашим рішенням щодо відновлення роботи музею. І у 2023 році ми почали ремонтні роботи в підвальному приміщенні. Робили все з любов'ю, робили все виважено, зберегли частину стін, частину цегляної складки. Робили це все під наглядом відділу архітектури Сумської обласної військової адміністрації, бо наш будинок музею – це пам'ятка архітектури місцевого значення. І за проєктом треба було дати висоту цьому приміщенню. Треба було зняти декілька сантиметрів ґрунту. І коли почали знімати ґрунт, будівельники провалилися. На їх лопатах ми побачили залишки пічних каклів. Будівельні роботи припинилися, визвали на обстеження археологів. І археологи встановили, що ми натрапили на черінь козацької печі. От саме в цьому приміщенні була піч. І залишки посуду, в якому готували їжу і з якого вживали їжу, говорили про те, що тут жила знатна козацька старшина. Посуд був покритий зеленою поливою, піч була прикрашена розкішними кахлями. Частину кахлів ми зараз занесли до фондів музею, а маленькі уламочки кахлів ми розмістили ось саме біля печі, щоб бачити охтирчанам, як саме виглядали ці кахлі. Я довго думала, як представити ці знахідки археологічні, і звернулася до грантодавців з проханням виділити кошти на придбання вітрин. Але справа ця виявилася не дешевою. І я перебрала думки, як обладнати виставковий простір підвального приміщення музею. І така майнула думка, думаю, чому не відродити піч? Піч ця стала і вітриною, і таким об'єктом, через який ми будемо вивчати етнографічну спадщину нашого Охтирського краю. Комунальний заклад Охтирський міський краєзнавчий музей є важливою ланкою серед інституцій, які працюють з національною пам'яттю, ідентичністю та є зв'язковим культури міста з культурами України. Він відіграє величезну і різнопланову роль у розвитку українського суспільства та є єдиним на Охтирщині культурно-освітнім та науково-дослідним закладом. Це будівля початку ХХ століття. Наразі хто був першим господарем будинку, невідомо, але існує версія, що в різні часи там жили охтирські купці, такі як Загар Виноградов та Водяницький. Зокрема, до початку Другої світової війни там тримав свій приватний кабінет лікар Халфін, який був відправлений до єврейського гетто, а згодом розстріляний на околицях міста.
14 жовтня 1920 року в місті при повітовому відділі народної освіти був заснований комітет охорони пам'яток старовини, який очолював Борис Антоненко Давидович. Комітет розгорнув активну діяльність по виявленню та збору речей старовини. Комітетом було зібрано близько 350 предметів, які представляли історичну та культурну цінність. У 1921 році музей одержав назву «Музей мистецтва старовини та історико-етнографічний», а з 1924 року музей став постійно діючим, у якому працювало 3 відділи – чисто мистецтва, прикладного мистецтва та старовини, археологія, історія, етнографія. На початку 1950-х років музей було перенесено до будинку на вулиці Незалежності, 10, де він розміщався до початку російсько-української війни. Охтирський міський краєзнавчий музей є місцевим центром вивчення краєзнавчої історії, спадщини рідного краю. Колекція фондів музею охоплює всі історичні періоди заселення Охтирщини від початку доби неоліту до середини 20-х років 21 століття. У фондах Охтирського міського краєзнавчого музею налічується багато особистих речей видатних охтирчан, таких як Остап Вишня, Іван Багряний, Платон Воронько, археолог Михайло Рудницький та багато інших. З травня 2024 року відкрив свої двері мистецький простір музеї, де відбуваються на даний момент виставки, екскурсії та мистецькі заходи. Роль і цінність музею для суспільства надзвичайно важлива і значима, навіть в мирні часи, не говорячи вже про військові. Сьогодні війна накрила своїм чорним крилом багатьох охтирчан, багатьох українців, і люди втратили свої будинки, втратили свої території, втратили свої музеї, втратили свої колекції музейні. І дуже важливо зараз в тих музеях, які збереглися, в яких є фонди, показувати нашу українську ідентичність, розкривати красу українського народу, розкривати спадок, розкривати і показувати нашу спільну історію, нашу історію, яка поєднує багато поколінь українців. І навіть зараз цінно те, що українці, які живуть за кордоном, підтримують українців, які проживають важкі часи на території України. Приємно відзначити, що до мистецького простору музею приходять дуже багато дітей шкільного віку, молоді. Це надважливо для них, я бачу, вони вдивляються у фото на виставках, вони дивляться рушники, вони розглядають цю колекцію ляльок. І все це підтверджено каже, що це в нас на генетичному рівні любити свою історію, плекати свою історію, а цим самим утверджувати, що ми українці, що ми нація з історією, з красою, з традиціями. Я переконана, що мистецький простір музею надзвичайно важливий для молоді, тому що сюди вони приходять за покликом душі і серця.